Тань, привіт! Дуже рада, що мій знімальний день у Києві починається із зустрічі з тобою. Ти є відома інфлюєнсерка, маркетологиня, яка розлучилася під час війни і не вмерла. У тебе є така... У тебе є така чудова фраза про Інстаграм. Інстаграм? Немає нічого спільного з нашою реальністю. Чому ти так вважаєш? Дуже багато того всього, що я транслювала сама в Інстаграмі, насправді навіть мої там емоції, посмішка, це ніяк не співпадало з тим, як я переживала в реальності свій день. Все в мене красиво, все в мене прекрасно, нічого поганого не розказував, що трапляється в моєму житті. Тому мені здається, коли я поділилась тим, що ми розлучилися з чоловіком, мені здається, стався такий резонанс, тому що до цього я взагалі не казала, що у нас щось погане. І я насправді себе відчула навіть якоюсь трошки лицеміркою, тому що я ж ніби якби ідеалізувала наші відносини, що вони дуже красиві, прекрасні і так далі. І це така інстаграмна гра, в яку, на жаль, грає більшість людей, блогерів, кожного дня, продовжуючи там ідеалізувати життя, картинку, а потім виключається камера, і насправді ми всі відчуваємо трошки інше. Ось. Ти дуже сильна жінка, з гарною репутацією, з сильним характером, з крутою агенцією. Яка у неї назва? Назва «Байт», «Кусай». Чому так? Ну, тому що у мене ж в основному проекти, з якими я працюю, вони пов'язані з гастрономією. А ще в США є така фраза «bite me», типу «викуси». І це дуже прикольно звучить, а я люблю такі подвійні сенси, коли ти робиш якісь історії там, з точки зору маркетингу. Тут така певна акула у прыжку. Ну, мені подобається. Так, тут з двох сторін дуже прикольно. Ти дуже крута маркетологиня. Тебе знає увесь Київ, напевне, уся країна саме за цим напрямком. Розкажи, які такі для тебе були найкрутіші проекти? Ну, я не вважаю, що мене знає вся країна. Я дуже нішева з точки зору реклами. І взагалі, ну, я намагаюся не влазити в якісь там скандальні ситуації. І я дуже вибірково ставлюсь до того, з ким ми працюємо, з ким ми співпрацюємо. У мене дуже велика команда працює дівчат. Вони перевіряють цю інформацію по брендам. Ми не рекламуємо там фейкові якісь речі, там азартні ігри, казино, категорії. Не рекламуємо. І я дуже цим пишаюсь своїм вибором. З останнього, що ми класно зробили, ми зробили таку українізовану коктейльну карту, яка була натхненна українською культурою та літературою. І в нас навіть була така підв'язка про те, що там, якщо ви погано вивчали літературу в школі, у вас є можливість згадати, там, наприклад, твір Каменярі Івана Франка. Тобто у нас були костери з українськими віршами, у нас кожен коктейль був з якоюсь історією там, про український твір, про там вишиванку, це було дуже тематично і дуже красиві у нас були меню, вони були такі як ребуси, в яких можна було знайти сховану назву про коктейль. І мені дуже пощастило, що я собі знайшла дуже класних наставників за цей час. Мені довелося попрацювати з дуже такими визначними, цікавими людьми, і я більше вивчила, навіть не на якихось курсах там, по копірайтингу, а я більше вивчила, наприклад, від Андрія Задорожного, відомого ресторатора, так? Тому що в якийсь момент він мені дозволив запускати ресторанний журнал і сказав, що слухай, в тебе класно вийде, давай. Ми випустили дуже кльовий журнал, ресторанний, там про наші бренди, тому якось так. Ти опановуєш дуже багато професій, які допомагають тобі займатися своєю справою. Чому ти вирішила опанувати професію сомельє? Я як маркетолог дуже часто, коли ми беремо під ключ, наприклад, проект, фінально ми несемо відповідальність потім. Я не можу відповісти на запитання, чому у нас, наприклад, не п'ють вино. Тому що я не розумію, що у мене за вино в цій винній карті. Тому в першу чергу це для того, щоб для себе розуміти в ресторанному бізнесі, в проєктах, що ми робимо, яке вино ми продаємо, скільки воно має коштувати, і ну, розуміти, чому люди його п'ють або не п'ють. Тому це було в першу чергу. По-друге, я дуже люблю вино. І мені здається, це як у будь-якої дівчини є така проблема, що ти можеш прийти там в магазин і дуже довго стояти, там читати етикетки. Ну, ніби ти профан, ніби ти не розумієш, яке вино обрати. І коли ти йдеш в гості, наприклад, йдеш з пляшкою вина, ти не знаєш, що ти купила нормальне вино. Тому мені здається, що це класний скіл, в принципі, для будь-якої людини. Розуміти взагалі якісь базові просто навіть речі там. Ти навіть просто обрати для себе, зрозуміти, що тобі подобається. Ну, яке твоє улюблене вино? Я дуже фанатію від Sauvignon Blanc Сари Джесіки Паркер.
Я просто люблю ще й дуже такі концептуальні, цікаві речі, тому що там навіть сама етикетка, вона з точки зору маркетингу дуже цікава, тому що ось цей хрестик, це ж Сара Джесіка Паркер, вона власноруч його малювала, там дуже цікава історія. Я насправді, коли перший раз його скуштувала, я дуже здивувалась, я не очікувала, що воно буде таким кльовим. Тань, зараз дуже трансформувався ресторанний бізнес, такий, напевне, український ренесанс, його переродження. Як ти відчуваєш, як він змінився і чого він потребує? Я взагалі хочу подякувати всім нашим бізнесменам, підприємцям, які залишилися в Україні, не покинули рідну країну, тому що, на жаль, є багато таких, які вирішили, прийняли рішення вивести свій бізнес за кордон, і я вважаю, що це для нас великі втрати. Мені зараз дуже імпонують бренди і бізнеси, які є соціально активними, які там приймають участь в благодійних проєктах. Тобто зараз орієнтуємося на те, щоб не просто заробляти і платити податки, а ще й з того, що ми заробили, віддати на ЗСУ, віддати на відновлення якоїсь школи, там лікарні, запастися зараз генераторами. Це історія про те, що ми зараз хвилюємося не тільки про те, щоб красиво і вчасно страву віддати, чи красивий зробити концерт, чи щоб артисту все окей було, коли він там співає. Ми ще й думаємо про те, що якщо зараз почнеться тривога, куди спустити людей, як забезпечити всім абсолютно повну безпеку. Я знаю, що у тебе є своя позиція і своя думка щодо українських блогерів, які не перейшли на українську мову. Я не дуже сильно підтримую таку стратегію, коли інфлюенсери заради реклами в блозі рекламу роблять українською, але потім блог ведуть російською. Це якась така ніби гра в лицемірство. Типу, тут нам дуже вигідно отримувати оплату, і тому ми рекламу зробимо українською. Але переходити повністю блог ми не будемо, тому що, ну, типу, я маю право. Тобто, на даний час я відписалась від інфлюенсерів, блогерів, які не перейшли в своєму блозі на українську мову. Це просто мої внутрішні відчуття, що мені трошки дискомфортно це слухати російською, а особливо, коли от якась така історія. У кожного свій вибір. Чи стресостійка ти людина? Я вважаю, що один із моїх таких сильних напрямків в блозі, про який я постійно говорю, це ментальне здоров'я. Я вважаю, що це про це потрібно говорити, потрібно розказувати, тому що, на жаль, до сих пір в нашому ком'юніті і соціумі вважається, що якщо людина ходить до психолога, значить у тебе щось з головою не дуже ок. Та ні, просто я піклуюсь про себе. Я знаю, що я більш продуктивна, що мені легше будувати відносини з людьми, що часом, коли я не розумію, чому мене тригернула якась ситуація, щось мені там не сподобалось. Я можу про це поговорити зі своїм психологом, а не виносити мозок своїм рідним, там, своїм подругам, там, обговорювати якісь ситуації. Тому мені насправді це дуже допомагає зараз проживати ось такі тяжкі часи в Україні. У тобі поєднується дуже багато талантів, такий симбіоз хрупкої жінки з юридичною освітою, маркетологині, сомельє, але ти прожила розлучення під час війни. Яким воно було для тебе? В цих відносинах я не почувала себе щасливою. Я не можу сказати, що це було одразу, але в якийсь момент вони стали для мене дуже такими токсичними. Як це відчути, навіть от там жінка задає запитання, як зрозуміти, що з твоїми відносинами щось не так? В моєму випадку це була якась постійна тривожність. От я не могла заснути, я постійно тривожилась, що щось не так, що знову буде зараз якийсь скандал, що щось я не так зробила, що знову щось не підходить. От я не почувала себе красивою, щасливою, успішною. Я боялась ділитися якоюсь інформацією, що там я щось придумала зробити. Ось. Тому, напевно, я не можу назвати, я точно не можу назвати ці відносини здоровими там, і щасливими, але такий був мій шлях. Я через нього мала пройти, стати сильнішою і, напевно, краще розібратися, чого я хочу в цьому житті і якого партнера я бачу поруч з собою, якого батька своїх дітей я бачу.
Хочу сказати так, що для мене розлучення дуже довгий час здавалося, що це щось найгірше і найтрагічніше в житті, що може статися там в долі жінки. Ну, насправді, я можу зараз уже дуже так сміливо відкрити, сказати, що я, напевно, вже пройшла абсолютно всі стадії прийняття, злості, все-все, і я можу сміливо сказати, що я з достоїнством пройшла через розлучення, без алкоголізму, без загулів на Тіндері, без якихось там дивних історій. Тобто, я прям класно все це пройшла за допомогою психолога, за допомогою підтримки рідних, підтримки подруг, дуже екологічно, без скандалів, пройшла всі стадії. Що то за такий тригер без загулів у Тіндері? Який у тебе досвід з Тіндером взагалі та які з ним стосунки? Та немає тригеру взагалі. Це навпаки дуже класний новий досвід для мене. Тому що я тривалий час, виходить, не була на побаченнях. І зараз, коли ти там знову вливаєшся в цю течію побачень, цих хвилювань, коли ти готуєшся на побачення. З Тіндером у мене немає хорошого досвіду, чесно скажу. Він більше є смішний, дуже смішний. Ось навіть під цю тему у мене випадково там з'явився такий канал, в Інстаграмі можна зробити свій канал. Я в якийсь момент почала туди писати жарти про Тіндер, тому що мені хотілося десь ділитись такими смішними думками. Тому у мене більше такий смішний досвід. Не знаю, там був один хлопець, який ну дуже по-смішному себе фотошопив. Він просто взяв, я не знаю, з якогось шатерстока бізнесмена, там, типу, в авто, в офісі, все. І тупо просто, от, ніби, як знаєш, вирізане обличчя, от так просто приклеєне. Халепа. Дуже, та стільки павовно. І я, ну, типу, скрінила ці профілі, і ми просто, ну, трошки, якби, сміяли з якихось таких дивних історій. Поки на даному етапі я не можу похвалитись якимось прям дуже класним побаченням. Саме з Тіндеру. Тобто, ну, є ще просто от така теорія. Коли ти, наприклад, був у відносинах, в яких ти недоотримував там чогось, наприклад, на різному рівні, так? У тебе є ось це, ну, якби цей голод незакритий. Чому психологи не радять одразу залітати в наступні відносини? Тому що ти можеш залетіти в відносини, в яких тобі просто закриють якийсь голод, не знаю, він просто тобі квіти подарує, і ти все, Боже, це кохання, і все. Тому психологи якби радять спочатку закрити всі ці питання, зрозуміти, чого ти хочеш. І тому навіть класно походити на побачення, закрити собі всі ці потреби, там, на ходи, там, на отримувати квіти, на отримувати компліменти, зрозуміти, згадати, хто ти така, чого ти хочеш, а потім уже без голоду заходити у відносини, коли ти така спокійна, емоційна, в тебе все класно, він дуже класний, ви класні партнери, ви обидва розумні, ви там розумієте, чого ви хочете в цьому житті. І все, тоді це будуються такі, на мою думку, здорові емоційно відносини, без ось цих там якихось таких перегинань. Який твій ідеальний чоловік? Хто тебе може запросити на побачення? І чого ти чекаєш від нього? Ну, дивіться, запросити може кожен. Але не з кожним я піду. Ну, така річ. Я не можу сказати, що у мене є прям візуально якийсь певний тип. Насправді, тому що якщо прослідкувати мої відносини попередні, вони були з абсолютно різними візуальними чоловіками. Там є американські футболісти були, там і там досить такі худенькі, там майже мого зросту. Насправді мене, напевно, найбільше в чоловіках приваблює така інтелектуальна складова і гумористична складова. Я дуже люблю, коли можна посміятися з людиною від щирого серця, так що ти аж почнеш, не знаю, хрюкати від сміху. Ось. І насправді для мене дуже часто інтелект якраз проявляється в жартах людини. От те, на що я звертаю завжди увагу, це посмішка. І я не розумію ситуації, коли там, наприклад, у чоловіка там класне авто, там класний телефон, але там криві, там недоглянуті зуби. Ось. Тому що це для мене якась така там база попіклуватися про себе, про своє здоров'я. Ти витрачаєш багато часу та грошей на свій зовнішній вигляд та на своє здоров'я? Найбільше витратила на ортодонта. І на стоматолога. Я в 30 років поставила брекети.
ну, перед тим, як ти ставиш брекети, ти проліковуєш повністю всі зуби. І я буквально за рік, трошки більше, там, рік і два місяці, виправила повністю прикус, потім зробила відбілювання. Тобто це як інвестиція в твою там подальшу красу. У мене є мій прекрасний косметолог, до якого я ходжу, але чому вона мені імпонує і чому я працюю саме з нею? Тому що у нас з нею є одне бачення того, що є красивим. Тобто для нас красиве – це коли ти щось робиш і всі кажуть, ти так класно виглядаєш, але що зробила, не ясно. Ось. Без проблем. Так, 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 так. Щоб навіть твої батьки, які тебе там народили, не розуміли, що ти зробила. Ось. Тому багато, як і будь-яка жінка, витрачаю на красу. Тань, у тебе була не дуже приємна історія, коли твій колишній шантажував тебе фотографіями інтимного характеру. І ти дуже серйозно поставилася до цього з кіберполіцією, з заявами. І у тебе є досвід, яким можна поділитися з дівчатами, які знаходяться у подібній ситуації. Розкажи про цей досвід. Дивіться, я все життя жила і думала, що зі мною такого точно ніколи не трапиться. І ось одного дня мені з анонімного профіля, взагалі якогось жіночого, закритого, приходить повідомлення. І там, типу, там пам'ятаєш, там стільки років пройшло, я бачу, ти там Теслу купила, класно живеш, а от у мене є твої фотографії. І фотографія далі. Я не можу сказати, що це типу прямо інтимного характеру. Ну, якби. І там фотографія, я в білизні, фоткаю себе в дзеркало. Це був, мені здається, або 11 клас, або перший курс, дуже давно. Там просто видно, що це перший айфон. Тобто, по факту, я могла, звичайно, просто сама сказати, знаєш, куди йди і звити ці фотографії. Ось. Але мене дуже знервувало, що через стільки часу людина там знаходить ці фотографії, і він придумує собі, що він може якось вплинути на мій імідж, на мою репутацію, а він ще в цьому повідомленні погрожував, що він скине це моєму чоловіку, і там щось буде це в соціальних мережах десь розповсюджувати і знищить мою репутацію, там, і так далі. І насправді я в якийсь момент аж рознервувала, чесно, тому що я, у мене там був день тоді запланований зйомки, у нас в квартирі була ціла знімальна група. Я закрилася в спальні, мене отак ось трусить, я покликала чоловіка, йому це все розказую. Він каже, слухай, це фігня, якісь фотки, та хай постить все. Але мене це все прям рознервувало, тому що, камон, хто ти такий? Ти з'явився там, ти що, ти вважаєш, що ти маєш якесь право погрожувати, що я там, я не хочу себе називати тупенька, але, камон, там 17-18 років відправила тобі якусь фоточку в трусах, і все, ти мені зараз пройшло мільйон років, ти мені зараз згадуєш цю фотографію, і ти хочеш від мене гроші? Потім, коли я трошки більше почала спілкуватися вже з і поліцією, і кіберполіцією про цю ситуацію, вони мені казали, що, на жаль, це зараз дуже популярна, в поганому сенсі, популярна якби історія. І, на жаль, в основному страждають малолітні дівчата, якими дуже легко психологічно маніпулювати. І вони мені розказували про історію, про те, що дорослий чоловік писав дівчаткам в соціальних мережах малим, пропонував скинути їм фотографії за айфон. Потім він починав шантажувати їх цим і казав, там, твій тато працює там-то, там-то. Я зараз всьому там компанії розішлю твої голі фотографії. Ти маєш мені принести там $3000. Коли трапилася ця ситуація, я не одразу хотіла про це розказувати, тому що насправді це така дуже моя особиста. Важлива, особиста була історія, але потім я переконалася, що про такі речі важливо розказувати, тому що це спонукає жінок також. По-перше, розуміти, що робити в таких ситуаціях, взагалі куди звертатися, і що тобі допоможе держава, і допоможе державні органи, ти не одна в цій ситуації, і що не потрібно слухати людей, які обесцінюють твою проблему і кажуть, боже, фігня якась, знаєш, тут в країні війна. Там це типа не серйозно. Це серйозно, це дуже серйозно. Це може зламати психіку жінки чи дівчині на все життя. Може зламати, так. У мене там вийшло інтерв'ю на дівочому медіа, дуже такий хороший портал феміністичний, багато розказує про права жінок. І в мене вийшло інтерв'ю, і мені дуже почало багато писати дівчат, і дуже багато почало писати якраз з регіонів. Якщо уявити, що це маленьке містечко, в якому всі один одного знають, і коли звивається якась така інформація, все це у дівчини зруйноване життя. І мені багато розказували от саме таких історій. Коли, і, до речі,
тяжкіше, мені здається, в цьому, це те, що в основному це робили чоловіки, з якими вони були у відносинах. Зараз дуже цікавий час. Війна – це завжди час можливостей. І я вважаю, що зараз суспільство проживає такий певний апгрейд. Що для тебе на часі? Які ютуб-канали? Які люди? Хто хедлайнери твого, скажімо так, уявлення світогляду? Ну, я взагалі дуже сильно відфільтрувала все, що я слухаю, все, що я дивлюся, і дуже багато контенту відсіла взагалі. Навіть почала менше гортати стрічку Інстаграму, чесно кажучи. Тому найбільше мені зараз подобаються подкасти, які пов'язані з ментальним здоров'ям. От у The Village там є один такий подкаст, який там простими словами про ментальне здоров'я, вони мені дуже подобаються. Сподіваюсь, я правильно сказала, там, здається, простими словами. Мені подобається About подкаст. Взагалі, я ще люблю американські подкасти. Я взагалі вдома в основному все дивлюся в мові оригіналу, англійською мовою. І мені якраз таки подобається от на Нетфліксі деякі там програми. У них є дуже багато документального цікавого контенту. Наприклад, є дуже класний проект, нещодавно вийшов «Як стати багатим». Там, типу, людина, який фінансово освічений, у нього є там клієнти, американці, у яких є проблеми з там розподіленням бюджету, там хтось багато на туфлі витрачає там, і так далі. І він їм класно простими словами пояснює, де куди інвестувати кошти, як правильно ділити сімейний бюджет, там якісь такі штуки. От я зараз люблю такий контент, ну, в першу чергу. Які у тебе є мрії і які твої побажання українцям? Ну, перше, це щоб закінчилась війна. І ну, у мене є більше моя така мрія, напевно, на відчуттях – це бути щасливою. Бути щасливою кожного дня, прокидатися, розуміти, що я щаслива мама, щаслива дружина, що в мене щаслива сім'я, що ми здорові, у нас все прекрасно. От, напевно, якась така мрія. Так, ми сьогодні дуже говорили багато про ментальне здоров'я, і я вважаю, що кожна жінка, кожна дівчина повинна завжди отримувати увагу, букети, квіти. І тому я хочу тобі подарувати цей букет і хочу побажати усім нашим глядачкам, щоб вони завжди були щасливими. Це тобі. Дякую, дякую за сьогоднішній і тобі. День. Дякую. Аплодисменти.